Ініціативу буковинської влади з'їдає бюрократія Києва. Запуск потяга Чернівці-Сучава, який мав відбутися цього літа, відтерміновується на невизначений період. Якщо Румунія зі свого боку вирішила всі технічні питання, то Україна загрузла в паперовій тяганині. Хто гальмує процес реалізації проекту, який вже мав бути реалізований? Далі в сюжеті. Експериментальний маршрут потяга Сучава-Чернівці мали б запустити 8 липня на Петрівський ярмарок. Принаймні так домовлялась українська та румунська сторони на переговорах у Вадулі-Сиреті 21 червня. Однак уже кінець липня, а ввіз і нині там. Коли вже до справи конкретної потрібна оця бюрократична процедура, яка сьогодні повинна бути подана з Києва. На сьогоднішній день немає відповідь з Міністерства інфраструктури про такий маршрут. Якщо українська сторона загрузла у бюрократії, то Румунія штовхає нас прискорити запуск потяга Чернівці-Сучава, переконує Іван Мунтян. Сьогодні зранку я також намагався зв'язатися з цими керівниками залізничні, не відповідають, відпустки і так далі. Ініціатором запуску цього маршруту була Чернівецька обласна та Сучавська повітова рада. Поки наші сусіди всі технічні питання вирішують оперативно, тому, за словами пана Мунтяна, залежні від доброї волі вищої влади. Якщо б на сьогоднішній день ми на рівні області мали б можливість приймати такі-то рішення, звісно, ми такі проекти організували самі на місці. Також нині стало відомо, що запуск двох автомобільних пунктів пропуску Дяківці та Красноїльськ опинився під загрозою. Причина – Державна фіскальна служба України, яка є замовником робіт, не прозвітувала перед європейцями. Європейська комісія не продовжувала терміни фінансування цих двох пропускних пунктів Красноїльськ і Дяківці. Тому що причина з української сторони, що вони не вписувалися у термінах, які повинні були звітувати про освоєння коштів. Ми отримали 2 мільйони 200 мільйона євро, другий транш 1 800 мільйонів ще не отримали, бо не звітувалися за перший транш, то прийдеться по його повернути. Ці два пункти пропуску мали бути здані в експлуатацію ще торік, але підрядник, за словами експертів, тричі завищив кошторис. Попри затримку з будівництвом, нам дали ще один шанс, аби завершити реконструкцію. Щоправда, за умови. Українська сторона звітуватиме про витрачені кошти, що, власне, не відбувається. Тож наступні проекти зведення під'їзних шляхів до КПП за кошти Євросоюзу автоматично можуть бути провалені. Якщо ще так того будемо ми вирішувати такі прості питання, то з нами ніхто не захоче мати справу. Нині голова Чернівецької ОДА Олександр Фещук перебуває у Києві. Він проситиме Міністерство інфраструктури вплинути на прискорення запуску потяга Чернівці-Сучава, а ДФС України прозвітувати перед Єврокомісією, аби отримати другий транш на завершення будівництва КПП Красноїльськ та Дяківці. Подробиці зустрічі згодом. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.